Відтепер громадяни, які виходять на пенсію, мають можливість подавати для нарахування пенсії довідку про доходи. Такі зміни у законодавстві зрівняють права тих пенсіонерів, які при однакових умовах праці отримували меншу розміру пенсію. Зміни до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування відновили, адже право подавати довідку про доходи українці мали ще до 2016 року. Але потім відбулися зміни, і відповідно ті громадяни, які подавали довідку до 1 січня 2016 року і після, мають розбіжності у нарахуванні грошей. Були такі випадки, що громадяни на однакових умовах працювали, лише одна людина звернулася за пенсію до 1 січня 2016 року і мала можливість подати таку довідку про заробітну плату за 60 місяців або 5 років до 1 липня 2000 року, а інша людина звернулася за призначенням пенсії після 1 січня 2016 року і подати довідку про заробітну плату за 60 місяців чи 5 років до 2000 року можливості не мала. І як наслідок розмір пенсії в цих людей був різниця була значна. Відповідно, з 15 квітня ті громадяни, які зверталися за призначенням пенсій після 1 січня 2016 року, мають можливість і право звернутися до органів пенсійного фонду з довідкою про зарплату, і їм зроблять перерахунок пенсій. Перерахунок пенсії буде проведено відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне страхування. Мається на увазі з дотриманням термінів, що якщо заяву з усіма необхідними документами подано в період з 1 числа по 15 число місяця, значить перерахунок проводиться з 1 числа місяця. Якщо заяву подано в період з 15 по 30 число, відповідно перерахунок буде проведено з 1 числа місяця, наступного за місяцем звернення. В управлінні звертають увагу на те, що спеціалісти перевірятимуть достовірність зібраних даних і довідок, а вже потім здійснюватимуть перерахунок. Загалом цей процес триватиме не більше місяця.